Шановна комісія, пропоную вашій увазі мою роботу на вшезгадану тему дослідження ефективності генетичних алгоритмів гендопроцесорного середовища. При проєктуванні основну частину проєктних задач складають оптимізаційні або експериментальні задачі, розв'язок яких за допомогою ТО дозволяє отримати більш якісні проєктні рішення. Аналіз складності обчислюваних задач показує, що для їх розв'язку потрібні комп'ютери з високою продуктивністю. Отримати її, залишаючись в межах традиційних підходів, неможливо. Розв'язок існує на шляху широкого розпаралення і створення відповідних систем та алгоритмів для їх реалізації. Метою роботи є проведення дослідження ефективності генетичних алгоритмів, що включало в себе аналіз методів і підходів до розв'язку задач оптимізації, на слайді розробка алгоритму та розробка дослідження цього алгоритму на мультипроцесорній системі. При розв'язку реальних задач дуже часто складні схеми не мають чіткої аналітичної залежності від цільової функції від її параметрів варіювання. Це виключає можливість використання традиційних підходів до пошуку екстремуму. Крім того, цільова функція часто має багатоекстремальний характер. Це ще більше ускладнює оптимізаційну процедуру. Тому пропонується побудувати процес оптимізації на генетичних алгоритмах, що буде працювати в системах з масовим паралелізмом. Принцип роботи найпростішого генетичного алгоритму зображено на слайді. Новизна в використанні генетичних алгоритмів полягає в розробці їх модифікацій для вибору конкретної задачі, для розв'язку цієї задачі. Існують модифікації всіх операторів генетичних алгоритмів, теж зображено на слайді. В роботі було розроблено оптимальний генетичний алгоритм з модифікаціями в виборі батьківської пари на слайді, комбінованим методом селекції з пеноксією. Крім того, модифіковано оператор белькової мутації та модифіковано оператор вибору осіб в нову популяцію, комбінованим елітарним методом з методом витіснення та перевіркою розв'язку на потрапляння в область допустимих значень. Для тестування ефективності алгоритму було проведено оптимізацію однієї з тестових функцій та розраховано затрати часу для різної кількості потоків. Головний процес, в цільовій функції основна складність всієї оптимізаційної процедури. Адже при розв'язку реальних задач 95% часу йде саме на розрахунок цільової функції. Тому цій проблемі було приділено максимум уваги. От відбок схема зображена. І про результати. Головний потік практично рівномірно розподіляє розрахункове навантаження. Це пояснюється незначними накладними витратами на операцію передачі і підготовки даних і складністю цільової функції, обчислення цільової функції. Це ви бачите результати для двоядерної платформи і для чотириядерної платформи. Ці результати повністю підтверджують закон Андера. При малому часі обчислення алгоритму основний час роботи йде на сам генетичний алгоритм і на обмін даними між процесами. При великому часі ефективність використання мультипроцесорних систем практично визначається кількістю задіяних вузлів. І от як бачимо останні точки на слайді, коефіцієнт прискорення досягає практично своєї теоретичної межі. І у випадку, коли обчислення цільової функції на таблиці перевищує 20 секунд, ефективність використання алгоритму визначається кількістю задіяних вузлів, як вже було сказано. Висновки, які було зроблено в роботі. Було проведено аналіз існуючих алгоритмів розв'язку задач, оптимізації в випадку, якщо цільова функція не диференційована, або пошук похідної, як є складної задачі. Досліджено основні підходи до формування генетичних алгоритмів та розроблено його модифікацію, показано модифікації всіх його операторів, досліджено вплив залежності коефіцієнта прискорення від часу роботи однопоточної версії і практично реалізовано роботу генетичного алгоритму в мультипроцесорному середовищі. На цьому все. Дякую за увагу. Запитання. Так, перейдемо до запитань. Скажіть, будь ласка, що ж ви тоді можете розпаралелити від основою генетичного алгоритму є зміна поколінь, але з врахуванням наслідків властивості кожного покоління. Ви не можете паралельно запустити моделювання різних поколінь. Ну, взагалі, теоретично
теоретично можна було б запустити моделювання кожного конкретного математичного алгоритму, але конкретно в цій роботі було розпаралелено обчислення саме цільової функції. Тобто генетичний алгоритм іде сам, а потім, коли йде розрахунок цільової функції, в головному потоку передаються всі значення. Кожен потік окремо рахує цільову функцію, в головному потоку передаються його значення. І саме цю процедуру було розпаралелено, бо, як вже сказала, 95% часу іде саме на обчислення цільової функції в реальних задачах. А операції передачі даних, підготовки даних в процесі алгоритму вже займають значні нагодні витрати абсолютно. Тому було розпаралелено саме цю частину. Ну, тут еще такой момент, что делалось это на четырехпроцессорной машине, где уже установлены связи между процессорами, да, полностью есть каналы и так далее. Скажите, пожалуйста, а я при таких задачах дуже важливим є залежність, скажімо, чи виграшу від розмірності задачі, чи кількість процесорів, які бажано використовувати. Ви нічого про це не казали. А я можу сказати, є один слайд, схожий на таке запитання, законом вам дала. Річ в тому, що, звісно, для алгоритмів з невеликим ступенем паралелізму додавання нових вузлів системи не завжди призводить до кращої продуктивності. Інколи навпаки спостерігається втрата продуктивності, і вже додавання нового вузла не показує ніякого прискорення. От бачимо на графіку, закон Амбела, вже в кінці ми просто пряма лінія, незалежно від того, скільки процесів буде задіяно. Ну це залежить від первинної виборки, скільки ви набрали. Залежить від того. Ну яка там, пролінійна залежність, чи прямо пропорційна, чи що там? Ні, не прямо пропорційна, просто по закону Амбела. Процес. Тобто, якщо, звісно, збільшити кількість вузлів, наприклад, на кластері, то вже приросту ефективності не буде. Ну і останнє питання. Є публікації зарубіжні по якраз паралельним генетичним алгоритмам. Ви їх бачили? Звісно, ви можете подивитися в роботі, от ваше перше запитання. Ні, ви мені прокоментуйте, що ви зробили порівняно з ними чи. От, випередили їх, а якщо випередили, то в чому? В публікаціях, особливо там є список літератури, особливо зачіпає ваше перше запитання, в тому, на що була звернута увага, це перше на модифікації генетичних алгоритмів, ну, тому що в нас в курсі числівельної математики про це згадується дуже поверхнево. Тобто і саме в зв'язку на, ну, під цим впливом, можна сказати, можна розробити таку кількість алгоритмів, ще й пару дисертацій написали. Слайд перед там парочка слайдів. Та ти що? Та ти кажеш, що ти навіть алгоритм новий розробила, так? Так, тут новий алгоритм, я ж кажу, було розроблено новий алгоритм. Здесь даже не один. Здесь даже не один. Крім того, модифіковано не один оператор, а три з чотирьох можливих. Ну, по методу морфології, перебираючи відомі рішення, їх сполучаючи. Там було таке, да? Вибирати якісь пари. Ну, я бачу. Панміксія – це випадковий вибір. Селекція – це вибір лише кращих особи. В моєму випадку для розв'язку задачі було виміновано панміксію з селекцією. Чому? Якщо брати лише селекцію, її ймовірність отримати передчасну збіжність. Що таке передчасна збіжність? Ми потрапимо в локальний оптимум. Якщо не багато... Все. Захищається активно. Є ще питання? Ні. Немає.